Майло він захворів. Влад Яма, що там у нас? Нарвався на черговий хейт. А що зробив? Це хіба що я тільки можу з цим посперечатися. І ми згадали про Гайтану. Чого вона йшла зі сцени, Гайтану? Ти знаєш? У неї там були якісь проблеми з наркотиками. Серйозно? Це не Амішина. Та взагалі такі якісь стосунки з батьками вона і жесть. Та там трешак, ви що? В сльозах, соплях. Кажу, віддай гроші, будь ласка, назад. Христинки Остапчук, я так дивлюся, нормальний досвід в цьому плані був. Всім привіт! Це телевізійна служба «Пліток» і ми починаємо. Мелловін захворів! Мелловін захворів! Мелловін захворів! Захворів Мелловін! Світ не буде іншим. Світ тепер не буде тепер вже іншим, він не буде вже таким, як завжди. Значить, Мелловін заявив про те, що він хворий. Так. І от буквально пару хвилин тому я його зустрів. Кажу, що сталося? Ну, я не читав новину. Ви читали новину? Слухай, ну він сьогодні новину. Був у нас на ефірі, ну ти знаєш, що виглядає здоровеньким, я тобі скажу. Такий бадьорий, трошечки А ви що хочете, щоб він струною ходив на цю? Ну знаєш, там тітки з косою за ним не було. Нормально такі. Значить, мені здається, це місце прокляте. Колись тут Міла Єрмєрєва сиділа, яка постійно матюкалася, а цей типу, що то він дуже здоровенький виглядає. Значить так, Мело він реально захворів, я в нього запитався, що таке, він сказав, що в нього цукровий діабет. Так. Моді типу, якщо. Моді тип, да, це той, що передається. Той, який передається генетично, і каже, що випадково він про це дізнався, прийшов здавати аналізи і каже, о! А знаєте, як він дізнався? Ну. Короче, він пішов здавати кров перед тим, як зробити собі операцію по видаленню мішочків біша, які я також хочу собі видалити, чорт забирай. Слухайте, якщо нас дивиться якийсь класний пластичний хірург, напишіть мені, ми зробимо з цього пряму трансляцію, буде класно. Ага, і може за інтеграцію Жені хтось зробить безкоштовно. Едгар Камінський. Ні, Едгар, от ти не пиши, будь ласка. Ми дуже багато про тебе знаємо всяких нюансів, ти краще не пиши. Слухайте, але мені сподобалось, знаєте що, я побачив це відео в тіктоці. Всім привіт, мене звати Мелловін, і в мене невилікована хвороба. Почав з того, ну правильно, почав, як в тіктоці, з перших секунд треба захопити. І він сказав про те, що в мене невилікована хвороба. Так. І тра-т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 а, багато тексту. Я думаю, ну ти скажеш вже, чи ні, що в тебе. І він потім... А для того, щоб дізнатися, що це за хвороба, заходьте в мій інстаграм-канал. Ну, типу, на свій інстаграм. Думаю, господи, ну навіть на такій темі вже заходьте в інстаграм, з інстаграму в телеграм відправлять, з телеграма ще кудись, і потім на OnlyFans. Це називається... Для того, щоб розширити аудиторію. Ганяється трафік. Так, окей, народ, ну що, їдемо далі. У нас наступна новина про людину, яку ми давно не згадували. А ну про кого? Влад Яма. О, заблистіла лисина на горизонті. Да. Влад Яма, що там у нас? Нарвався на черговий хейт. А що зробив? Безстресовим відео, на якому танцює. Ну, звісно, що Влад Яма буде танцювати, а що йому ще робити? Мені здається, знаєш, що Владу Ямі треба вже змінити прізвище. Мені здається, йому більше підходить Влад Дно. Тому що вже стільки зашквар. Душок Міли Єремієва, все ж таки на тому кріслі. Це, я думаю, що передається якось. Ну, це у нього цей афірмації і медитації самісінького ранку. Або дізнався, що таке бумеранг в інстаграмі. Блін, така класна шоу! Давайте всі подивимося. Може, тренд тільки дійшов туди, да? А, до речі, ви пам'ятаєте цей прикол, коли Влада Яму якось розводили по телефону? Значить, йому дзвонили і казали, типу, чувак, приїдь на корпоратив. З Америки, так? Повернися в Україну. Ні-ні-ні, це вже давно дуже було. Хочемо запросити вас на корпоратив. Чи він, щоб був ведучим, чи щоб він там майстер-клас танцював. Йому потім кажуть, слухайте, ну, в нас от наша ця керівниця, вона страшна ваша фанатка. А ви би могли її шпьохнути потім, значить, після цього? Шмякнути так, легенько. Він такий, а то ви що? Дивіться, ми вам двохкімнатну квартиру в Києві. У нас, в принципі, велика будівельна компанія, ми можемо це зробити. А це був золотий час тоді українського шоу бізнесу. Ага. Ну тоді, тобто, да, там оце коли пачку грошей кидали на на сцену, коли там дарували артисткам видатні бізнесмени машини за виступи і так далі. Ну тобто, це в принципі була реальна була якась штука. І я не пам'ятаю вже, чим там ця історія. Він дуже щось там м'ямлився, я пам'ятаю. Ну в кінці не пам'ятаю, чи він погодився чи ні, але краще така історія була. Але двокомнатна квартира в Влада Ями з'явилась по чомусь. І давайте поговоримо про щось красиве в кінці кінців. Про трансгендерів. Я взагалі-то хотів сказати про міс Всесвіт, а трансгендерів це вже якось...
Що для кого красиво, я так дивлюсь? О! Ні, подивіться. Артура в Таїланд не пускати. Так нікуди не пускати Артура. Кордони зачинені. Слухайте, ні, просто я подивився цю статтю. Давайте просто заголовок. Вперше в конкурсі «Міс Всесвіт» візьмуть участь трансгендери. Так, а для таких ще й декілька, я так розумію. То вони. А, почекайте, трансгендери. Трансгендери – це ж ті, хто повністю, да, собі повністю все поміняли. Не тільки ім'я в паспорті, а й там піструнчика забрали, зробили собі розкішницю, зробили собі перса. Тобто біологічно вони вже є жінками, я так розумію, да? Ну, майже, скажімо так, майже. Ну, я думаю, що подивитись на цих жінок, слухайте, ну, я не знаю, я б не помітив би різниці. От якщо чесно, знаєте, якщо б вам не сказали, що це трансгендер, хто вгадав би, що це трансгендер? Слухайте, я недавно попав на відео одне, не пам'ятаю, десь в мережі, і там ви зараз спостерігаєте за конкурсом краси. І ходять дуже красиві дівчата, так, шикарне волосся, мейкап, фігури, плаття. І в кінці відео, але є один нюанс. Причому такий величенький нюанс. Ну, я там не знаю, які там вже нюанси не показували, але я, в принципі, так і зрозумів, що це, напевно, конкурс оцих, типу, твоїх друзів з Таїланду. Да? Господи, це представниці Португалії і Нідерландів. На фотографії, якими стали Марина Мачете, до речі, Мачете, і Рікі Коле. Угу. Красиві дівчата, португальська конкурсантка, їй 28 років. Протягом останніх років свого життя вона працювала стюардесою, а згодом вирішила спробувати свої сили в конкурсі «Міс Всесвіт» Португалії, де отримала бажану нагороду. Представниця з Нідерландів, вона мріє стати надихаючим прикладом для всіх людей, які страждають від гендерної дискримінації. Мені навіть здалося, що я саме зараз, знаєте, як оголошую на конкурсі «Міс Україна». Вона мріє про мир у всьому мирі, і взагалі вона дуже добра дівчинка. Ну, слухайте, ви, блін, москалі, запам'ятаєте вже в кінці кінців? Мир у всьому світі. Мир у всьому мирі. А, світ у всьому світі. Мир у всьому світі. Мир у всьому світі. Мир у всьому світі. Ну, я просто не так сказав, сорян. А як ви взагалі? Вам норм, що тепер будуть і... Ну, скажімо так, це, я думаю, що це сучасне життя. Мені просто цікаво більше, як до цього ставляться інші конкурсантки. Ну, тобто, їх так зробила матінка природа. Тобто, вони красиві від природи, не штучно. Ну, а ці дівчата, ну, в принципі, можна так сказати, що але вони зроблені. Але я трошки посперечаюсь з тобою з цього приводу. Почекайте, дивіться, на конкурс вже ж оцих «Міс Всесвіт» і так далі, не можна, щоб дійсно в дівчат була пластика. А в них пластика грудей є однозначно. А іноді це може пластика, бути гормональна терапія. Так, народ, їдемо далі. Що у нас? А в нас понад 2 мільйони гривень. Монатік розсекретив, який найдорожчий подарунок робив своїй дружині. О, і як не тобі це знати. І зробив він це так в програмі, яка називається «33 запитання від Радіо Люкс ФМ». І цю програму можна подивитися на цьому ж YouTube-каналі, так що шукайте і подивіться. Там ще Діма багато чого цікавого розказав. Так, що за подарунок зробив Монатік? До речі. Монатік зробив подарунок, він подарував їй автомобіль! Нічого собі. Клас. Да, який? Електричний автомобіль Jaguar I-Pace. О, так. Дуже красивий автомобіль. Заряджається від розетки. Від розетки, так. Прикольно. А є такі, які не від розетки заряджаються? Та, Духом Святим. Ну, взагалі, ви слухайте, я подивився це інтерв'ю Монатіка, зробив вам один перегляд. Ну, ще б ти не подивився, знаєш, з оригінального аккаунту. Просто я маю на увазі, що він взагалі, мені здалося, що він такий, ну, на позитиві чувак, типу. Я думав, що він десь сидить, прямо думає, як йому про все, що про нього в інтернеті, типу, кажуть, як йому щось сказати про це. А він взагалі такий, та, ну, кажуть і кажуть, господи, ну і що? Ну, я тобі скажу, що, ну, от, я по собі знаю, да, в мене там був колись період, коли дуже, я там робив пародії на Зеленського колись, і дуже було багато хейту. Угу. Дуже багато. І там якийсь період я його сприймав, якось там, мені було якось там, знаєш, навіть неприємно його читати. А потім якийсь момент в тебе просто цей хейт, ти виключаєш його і просто навіть не спостерігаєш за цим. А я думаю, там, в Монатіка, дивлячись на те, яка в нього аудиторія, яка кількість хейту на нього лється, я думаю, що просто він вже на це не звертає увагу. В коментарях вам там не написали про те, що жиру бісяться, 2 мільйони, краще б віддав би комусь. А я не читаю коментарі, до речі. Не читаєш? А треба почитати. Почитай, обов'язково. Багато чого. Я думаю, що, мабуть, 100% хтось написав, що краще б віддав на ЗСУ цю автівку і так далі. Причому це було ще чорті коли. Але все одно знайдуть, куди написати, дам. До речі, ми згадали про Гайтану. А? Ви пам'ятаєте цю співачку? Оголосила про Голодна боса! Самотня боса, я думаю.
голодна боса. Коротше, я взагалі не знаю, чого вона йшла. Чого вона йшла зі сцени? Ти знаєш? Так, він же ж там движуха була, вона з цим своїм чоловіком розводилася. А він же ж і був продюсером, і директором, і власником цієї Lavina Music, коротше. Ну там я щось читав, що навіть в неї там були якісь проблеми з наркотиками, там щось вона. Серйозно? Ну так, щось я писав. Гайтани? Може, плутаю? Ні, ну я не знаю. Ні, ну щось я таке пам'ятаю, так. Я колись читав таку новину, що вона навіть казала, що там були в неї якісь там проблеми з наркотиками. Чи з алкоголем. Ну щось, коротше, був якийсь такий зашквар, вона навіть через це брала паузу. Треба їй, треба повертатися, треба діставати всі свої старі хіти. Ти бачиш, що Гайтана – це одна з небагатьох україномовних співачок, яка завжди співала українською. Ще з тих часів, до речі. Коли це не було мейнстрімом. Так, народ, давайте глянемо, що відбувалося на закордонщині. А там, значить, неймовірно пишне святкування 49-річчя від Ді Капріо відбувалося. Кейт Бекінсейл прийшла на вечірку Ді Капріо в костюмі «Діаманта з Титаніку». Значить, Кейт сприйняла 49-річчя Ді Капріо як шанс віддати шану одному з його найзнаковіших фільмів. Мова йде, звичайно, про «Титанік». Але жінка прийшла не в костюмі Рози, а обрала більш оригінальний варіант. Бекінсейл увірвалася на вечірку Лео в образі синього діаманту «Серце океану», який носила Кейт Вінслет. Ну, реально дуже оригінальний костюм. Уявляєте, якщо б була якась прикольна вечірка, і всім нашим зіркам шоу-бізнесу запропонували би прийти в якомусь теж типу, зашкварному костюмі, да? Гайтана би прийшла з 7-річним запізненням би. В костюмі 7-річного запізнення. Це не 7 років, так. Горова Іра могла би прийти на день народження Потапа в костюмі «Пиришек-пупиришек» або «Чумачечої весни». Ага. Тож гарно б виглядало, так? Да? Або «Розбитого обличчя Насті Кам'янської». В масці такі. До речі, от колишня дружина Остапчука, яка зараз з ним судиться за будину, могла би прийти в костюмі недобудови, за яку вони борються, так? Да? До речі, Лорак в костюмі безпілотника. Причому так, вона отак ходила і не проходила. Причому бажано збитого. Юра Гарбунов в костюмі гранту на фільм. Так? В костюмі 33 мільйонів, так обклеєно стікерами, грошами, як точно, стікерами. Да, а Потап в якому костюмі міг би прийти? Я не знаю, я щось коли бачу Потапа останній час, мені щось згадується оце, знаєте, сосіска, яка ходить, ото рекламна така, і руки ото так, типу, валяться, він так постійно. Я не там же Потап, знаєш, він дует там з кимось записує, там, каже, я там запишу дует з якоюсь там дівчинкою, там це секрет, там, і там мені подобаються коментарі Щечеріна, Шударєнка, Суспенс. З Іванушками. Вибирай на вибір, да. Боже. Коротше, да, трешак. Мама Брітні Спірс вперше прокоментувала звинувачення на свою адресу у мемуарах. Там суть в тому, що Брітні Спірс звинуватила свою мамашу, що вона... Та взагалі такі якісь стосунки з батьками вона і жесть, да? Та там трешак, ви що? Невеличка довідка є сьогодні замість Білої Рімієвої. Брітні Спірс випустила свою книгу, де вирішила розказати всі інсайди свого життя. Угу. Те, що ви не знали, те, що ви думали, що я така скромна, але цноту втратила в 16. Нічого собі. Аборт зробили, начебто, там 18 років, батьки її возили по кастингах з 9 років, вона там дитинство не знала, гроші заробляла, ще якихось малюсків чистила в ресторані в 10 років. Кому? Щоб, кому вона чистила малюсків? Це так називається. Коротше, дитинство, ото, що ми бачимо посмішки молодих співачок, які в мене все добре, із 90-х, типу, я така вся вообще там повний піздець. Ну і ви бачите наслідки. А вона сказала, що мама повикидала всі її іграшки, всі її щоденники, це їй так болить. А мамаша така, ти що? Дура! Дура чи що? Хто ж таке викидати буде? Я ж це потім продам на аукціоні за сумасшедші бабки. Вообще соснув дар. Ну, насправді це війна, бо тому що, знаєш, потім ще доведи автентичність цих всіх іграшок і так далі. Якщо Брітні заявила про те, що вона це все повикидала. Ага. А може, якщо навіть повикидала, то взяла десь там, ну, може, на горищі лежало в коробці, взяла то... Ні, дивіться, все є. Оце Брітні гралася, а це лежало поруч з Брітні, так? До речі, я не здивуюся, якщо через там якийсь тиждень-два з'явиться інформація про те, що мамаша влаштувала благодійний аукціон. Слухайте, але от я подивився, до речі, один огляд цієї книги, і я хочу сказати, Джастін Тімберлейк просто, як сам зараз, да, оце популярно в Америці, відмінити,
От якщо б це, ну, от відмінити, типу, за те, що він дуже сильно кенселив Брітні Спірс. Культура відміни. Тобто, забути про цю людину. Коли вони розсталися, після того, як вона зробила аборт, він, бляха, ходив по різних, типу, в нього, до речі, ж тур одразу вийшов, ну, як це завжди і буває, він їздив там всією країною. На хайпі. Він ходив на кожному інтерв'ю, розказував про те, що він трапив Брітні Спірс, і він це робив. І вони всі ржакали з цього. Типу, навіть не подумавши в той момент, а як Брітні. Вона там взагалі вдома валялася 2 місяці, не виходила. Потім він приїхав до неї в гості, сказав, що я без тебе дихати не можу, але, типу, пішла ти на. Вона ще на 2 місяці завалилася в тому домі, а він поїхав з новим туром. З новим. Коротше, тому ми робимо висновок, що Джастін Тімберлейк піда. Це взагалі просто треш. Друзі, обов'язково подивіться якісь обзори на цю книгу. Ви дуже прям передивитесь на Джастіна. То що Джастін шматок прям лайна. Прям козліна такая, блін. Захотілося втащити його прям там. Ні, ну, я просто не розумію, як можна так себе вести. Типу, він прям от хайпив на тому, що він є Брітні Спірс. Знаєш, таке враження зараз складається, що ти фанат Брітні Спірс був в дитинстві. Мені реально її шкода. Слухай, ми всі сміємося з її інстаграму, і вона, це в якийсь момент смішно. Але потім, коли ти читаєш її життя, коротше, я вам хочу сказати. Так. Ой, це просто неймовірний зашквар відбувся. Вообще такий трешак. Комік Антон Тимошенко. Mm-hmm. Значить, українському стендап-коміку Антону Тимошенку перше вдалося на одному з аукціонів продати прапор з автографом Залужного, якщо не помиляюсь, да? За 160 тисяч гривень. Нічого. Це клас. Ну, це шикарний лот, шикарна цифра, яку вдалося. Це все на підтримку ЗСУ, наскільки ви розумієте. Mm-hmm. А потім почався просто неймовірний карнавал. Дзвонить до Тимошенка цей чувак, який купив це. Так. В сльозах, в соплях. Кажу, віддай гроші, будь ласка, назад. Коротше, дружина дала йому люлей за те, що він 160 тисяч гривень потратив на прапор. І, коротше, типу, ну, перше Тимошенко. Без дозволу дружини. Без дозволу дружини. Це їхні спільні кошти. Тимошенко перше сказав, хай розлучаються. Це уявляєте, що там що влаштувала дружина чоловіку? І заставила повернути 160 тисяч гривень, якщо він зробив таку грандіозну справу і розумів, що про це будуть говорити всі. Ну, я, до речі, пам'ятаю це ще на весіллях там були такі історії, там теж колись там був, наприклад, якийсь аукціон, там продають шампанське, там, щоб там молодятам виручити якусь там велику суму. І чувак такий там, типа, руку тягне, я там зараз зроблю ставку, дружина така, тіше, тіше! Так, взяла реально кусок сільодки, ввалила йому по мордяці, рот закрий, да? Про Камалію будемо говорити. Ви скажіть, вони реально розлучились чи ні? Так от ми якраз про це будемо говорити. Навесні Камалія оголосила про те, що вони розлучилися з Мохаммадом Захуром, але продовжує ділитися от в інтернеті спільними фотографіями. Но коли копнули поглибше, то значить, вони сказали, що нічого їх з Захуром не об'єднує з її екс-чоловіком, окрім батьківства і професійної співпраці. Я ніколи не знав, що Камалія займається професійною співпрацею. Ну, в нього ж типу там, по-моєму, купальник. Я думаю, тут справа річі йде про Юну, скоріш за все, якою вони там типу займаються. Це не конкурс, як це премія. Премія Юна, да. Це була премія, мені здається, взагалі імені Камалії вона придумана, ні? Що вона в принципі, вона придумана для Камалії. Для того, щоб вона там виступала. Дивіться, на Юні Камалія не отримувала жодної премії, але постійно виступає. Вона закриває красивими ексклюзивними номерами. Там презентує пісні. Ну а куди вона ще? На MVA Music Awards прийде? Не виступала. Не виступала. Де вона ще не виступала? На пісні року Поплавського виступала? Не знаю. От, до речі, є теж треба навести справки. Тому чоловік вирішив зробити цілу величезну премію для того, щоб його жінка могла хоча б... Клас, мені так дуже подобається, як він сидить на першому там, де якомусь. Так, слухай, я тобі скажу, хтось розказував, я вибачаюся, хтось розказував прикольну історію на день народження Камалії, там запросили всіх артистів, там запросили всіх друзів, там бла-бла-бла. І Камалія ж там, ні, всі прийшли, всі сидять, і Камалія ж там починає співати для всіх там дуже багато. Зончик, зончик, в руках моїх!
Коротше, співає. Ну і всі там вже, знаєш, там, ну хтось там чемний одну пісню послухав, хтось там найчемніший дві пісні, ну потім всі потрошечку наперекур потіка Амалія співає. І, коротше, а Захур як сидів, знаєш, в першому ряду сидів і продовжив. Зачарувала його, напевно. Да, тобто... Яке спів Ундіни. Знаєш, просто але головне, було. Тут же, головне, знаєш, в артиста головне знайти свого слухача. Вона зайшла свого слухача і, до речі, знаєш, з великими фінансовими можливостями, в принципі, знаєш, комусь для того, щоб зібрати там якийсь гонорар, треба зібрати Україну, а комусь достатньо для одного заспівати. У нас з'являється Ксенія Мішина. Давно її не було. Хтось каже красива, хтось фу. Мішина показала знімки з нової фотосесії. Ну, це прес. Коротше, я оце, значить, недавно був на концерті в цього, в Дантеса. Значить, стою, дивлюся. Щось так справа дивлюся. Прес. Ми зустрілися поглядами, думаю, щось дуже знайоме обличчя. Ну, хто ти? Воїн? Ось, потім придивляйся, а це Ксенія Мішина, виявляється. Ага. Я ніколи не думав, що вона така малесенька. Я думав, що вона там височезного росту, а вона така малесенька дівчинка, худесенька виявилася. Малесенькі долоньки. І поки я переварював цю інформацію, згадував, що це, хто ти, воїн? Хто це? Да, для того, щоб запросити. Потім, коли я вже згадав, я такий, треба ж запросити в 33 запитання від Люкс ФМ. Я тільки розвертаюся. А вона... Ксенії вже і слід просто. Бач, можливо, її там не було, можливо, вона тобі просто привиделась, начебто, щоб ти її запросив тоді, на 33 запитання. Мені вже тоді водій окуляри привіз, я вже був в окулярах, то я її впізнав. Да. Тому, Ксенія Мішина, якщо ви нас дивитесь зараз, я, на жаль, не встиг, приходьте до нас з 33 запитання. А відкриваємо коментарі. Хтось скаже фу. Так, красиво, не цікаво, красиво. Крім красиво, ще щось написали? Фу, красиво. Де гадості? Де цей старий, добрий український вайб? Де як це називається, знаєш, красиво? Суспільний резонанс. Ой, я думаю, що чисте вона коменти, звісно. Прям всі такі хальосі, всі такі прям прицьосі. Це тому, що всі люблять Ксенію Мішину. Це правда. Поняв. Ксенія, молодець. От коли у нас у всіх буде такий прес, що ти на мене дивишся. Тоді... У мене він є, але десь там, знаєш. Тоді... А для того, щоб в нас був такий прес, треба освоїти програму Photoshop. Курси від Артура Адамова, 10-денний фотошоп, і у вас ідеальний прес, ідеальна кіра. Нічого, от Ксенія Мішина потім через пару років випустить мемуари свої. Ти коли перечитаєш, яка в неї тяжка доля була, і будеш захищати її так само, як Брітні Спірс на початку програми. Поняв? Ну, тільки якщо вона з'їде з розуму наприкінці своєї кар'єри і буде танцювати з ножами. Остапчуки не покидають нашу програму. Взагалі, мені здається, це просто топ. Люди, які із програми в програму скачуть. Вони що, доплачують? Мені здається, що Остапчук просто постарався. Він так. Значить, план на наступних 3 роки. Замутити з кучою баб. Бажано, щоб було побільше скандалів. Ну, для чого платити за скандали? Для чого якісь дорогі скандали робити? Я собі понаудружуюсь, чуть-чуть попідживаю, і потім всі будуть жувати ці історії довго нудно. Так воно і сталося, народ. Від який шикарний бізнес-план по піару відбувся. Історія для книги. Христина Остапчук розказала про секс на першому побаченні. Ух ти! Правда, тут цікаво, це про Остапчука буде чи ні? Вона зізналася, що саме це питання розриває директ в її інстаграм. Тож вирішила поділитися власним досвідом. Вона нагадала, що їй 37. Угу. Ось, тож, бувало всяке, каже. No. Ви можете собі уявити, як інстаграм дівчини розривають просто запитаннями, який в тебе був перший секс? Перший секс. Ні, секс на першому побаченні. А, секс на першому побаченні. Так. Христина Остапчук пригадала, що бували випадки у неї та її подруг. Знаєте, завжди, коли дівчата не хочуть розказувати про те, що в них було. Краще, в моєї подружки, там, короче, історія була, коли дійшло до того самого сексу. А побачивши, що там, в потенційного коханця одразу перехотілося. А що? Ну це що там? Або після палкої ночі не захотілося навіть відповідати на дзвінки. Значить, не такою вже палкою і була та ніч. Вона не стала вдаватися в подробиці, адже це вже історії для книги життя. Ага. Слухайте, а в Христинки Остапчук, я так дивлюся, нормальний досвід в цьому плані був. Це вона надихнулася знову ж таки Брітні Спірс, книгу. Думаю, ну все, я напишу книгу, хай почитає. А Христина, вона ж зараз не в Україні живе, по-моєму, якщо не помиляюсь, да? Десь за кордоном. Христина, повертайся в Україну.
тому що я і тебе на чекаю 33. В 33 запитання від Люкс ФМ. Так ти зроби цей. Журналістик. Це зроби цей. Кол, відеокол. Окей, добре. Христина? I call you later. 33 запитання онлайн. Да. Включилась повітряна тривога. Ми кажемо вам до побачення. Це телевізійна служба «Пліток ністи дані совісті». Та це Артур Адамов, ведучий вечірнього шоу на радіо «Максимум». Це у нас сам Сергій Підвеза, ведучий ранкового шоу на радіо «Максимум». Мене звати Женя Фишак. Пока, зі всіма побачимося. Не забудьте написати коментики якісь, поставити лайк, підписку. Ми побігли в бомбосховище.